Бездротова версія цієї клавіатури на Cherry-перемикачах у мене вже була. Огляд не робив, але у відео, де розповідав за типи і особливості клавіатур, вона потрапила. Тут мені трапилася нова версія на фірмових ROG NX перемикачах з крутими стабілізаторами, все тією ж якісною збіркою, сенсорною панеллю і з захисним чохлом, котрий зроблений краще, ніж у деяких клавіатур корпус. Проте прибрали безпровідний модуль, хоча зробили цінник більш демократичним. Ну, враховуючи, що це Asus, звичайно, і хоча спочатку я не розумів, для кого вона створена, після неділі використання розуміння все ж таки прийшло. Коротше кажучи, сьогодні про новеньку Asus ROG Falchion Ace, її нюанси, так, тут я також буду чіплятися, і трохи згадаємо першу версію. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. Якщо не брати до уваги чохол, комплектація звичайна. Макулатура, наліпки, плетений дріт, він типовий для фірми. Якісний, в міру гнучкий, чохол крутий. Знизу металева шліфована вставка з 4 гумовими ніжками і логотипом фірми. Пластмаса в міру тверда, має усі необхідні вирізи, щоб ні до чого не перекривати доступ. Зсередини на всю площу наліпили гумову підкладку з написами ROG. Тобто клавіатура буде менше царапатись при використанні чохла як підставку чи накриваючи ним верхню частину для транспортування. І цей аспект обміркували непогано, та тут не обійшлося без типових але. Починаючи з 65% форм-фактору. Тут прибрали цифровий блок, ряд зі звичними ефками та ще декілька кнопок. Вони все ще є, та використовувати їх можна через комбінацію з FN чи увімкнувши FN Lock. З одного боку тут відома більшості розкладка ANSI, з іншого форм-фактор кнопок трохи менший, положення деяких зміщено, а кікапи, що мають тільки латинські символи, ніби натякають на сліпий набір. Тут але заключається у тому, що переходячи на ROG Falchion Ace, прийдеться звикати до нового. Коли звикнеш, залишиться лише насолоджуватися якістю і цікавими фішками, котрих у такій комбінації просто немає у конкурентів. Це перший нюанс з двох, і якщо нове тебе не лякає, розглянемо її ближче. Тут типовий скелетон, тобто зверху металева пластина, до якої усе кріпиться на відкриту, знизу якісний пластик з усілякими виємками, насічками, логотипом фірми. Тут 4 гумові проставки середньої чіпкості, є відкидні ніжки, що додають 2 положення. З переднього боку та справа пусто, ззаду 2 Type-C виходи, що розмістили з різних боків, а всередині перемикач з першого порту на другий. Тобто можна водночас під'єднати 2 компи, наприклад, і, міняючи положення перемикача, взаємодіяти з тим чи іншим. Чи просто маємо другий порт на випадок, якщо один зламається. Корисно. Ще корисніша тач-панель, котру розмістили на ліву грань. Використовувати можна тицяючи чи проводячи по ній. Додатково розпізнає 3 зони – середина та з боків. Вона, як і усе тут, має власне підсвічування, і все це можна налаштувати через фірмову програму Armoury Crate. Там можна вимкнути чи змінити функції усіх кнопок за винятком FN. Записати макроси, є тонке налаштування тієї самої тач-панелі, і я не просто так казав про тицяння та свайпи, бо окремі функції можна повісити ще й на них, а враховуючи можливість робити профілі, можна підготувати пресети під якісь особливі програми чи ігри. Звичайно, є глибоке налаштування підсвітки, котру розмістили під кожною кнопкою. Воно має добрі градієнти і дійсно гарно виглядає. Її можна порівняти з бордом Xtrfy K4 TKL, огляд на яку також є на каналі. А там я казав, що то чи не найкраща підсвітка, що я бачив. Що ж до перемикачів, ковпачки тут Doubleshot PBT з лазерною гравіровкою на основних позначках, тобто топчик. Позначки додаткових функцій запекли у пластик і розмістили так, що все видно, зрозуміло і доволі лаконічно. В сукупності профіль кікапів з перемикачами трохи нижчий від повнорозмірного та не відчувається як компроміс. Самі перемикачі ROG NX. Є версії з голубими, коричневими та червоними, як у мене. Мої лінійні з силою натиску від 40 до 55 грам. Ходом до спрацьовування 1,8 мм, повний хід 4 мм. Це не такі круті перемикачі, як з приставкою RX, але дають сильну конкуренцію типовим Cherry. Тим паче, що стабілізатори тут також
або черрі-подібні, змащені з заводу, хоча я б хотів тут трохи більше мастила, та відпрацьовують вони непогано. Все разом відчувається і звучить доволі приємно. Особисто я б хотів тут бачити шумку ще й між верхньою пластиною та платою в додаток до тої, що встановили у нижню частину. І з одного боку можна сказати, тобі дали стільки всього і воно все ще й якісне, але з іншого боку коштує вона $150, що за сьогоднішнім курсом складає 5600 гривень. Сколько? Як можна здогадатися, це друге, але воно ж останнє. І на початку я казав, що не одразу зрозумів, для кого вона потрібна. Відповідь ентузіастам і тим, хто багато працює на виїзді і не хоче йти на компроміси. Наприклад, недавно я спробував клавіатуру MacBook Pro на M2 і, чесно кажучи, залишився незадоволеним. А коли ти витрачаєш $1600 на Mac, думаю, ще 150 в тебе знайдеться на те, щоб у роботі ти не йшов на компроміси. Та й у цілому, якщо такий форм-фактор подобається і цінник не будить в тобі ту саму бабцю, клавіатура дійсно цікава і її можна розглядати до придбання. За винятком безпровідної функції, різниця між версією без приставки Ace у Cherry-перемикачах, котрі встановлюють туди. Відсутності додаткового Type-C роз'єма, перемикач контролює режими роботи, є фірмовий донгл і комплектація трохи інша. Тобто, якщо ця подобається, на ту також можна звернути увагу. І оскільки я звик критикуючи пропонувати, особисто я рекомендую фірмі взяти бездротову версію, замінити там перемикачі на фірмові RX, бо ті взагалі круті, додати шумку, краще змастити стабілізатори і випустити модель, котру ще краще оцінять ті самі ентузіасти. А на цьому у мене все. Дякую всім тим, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Я ж, як і завжди, бажаю всім добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!